16 жовтня у Кривому Розі стартувала четверта у цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Продовж неї пакунки від влади міста та Ради оборони отримують 45 тисяч родин з 25 пільгових категорій. З них 7 тисяч – мешканці центрально-міського району. Серед тих, хто має таке право та вже отримав свій набір, пан Володимир, який є пенсіонером. На сім'ю, я так розумію. Так. Вистачить на місяць, може. Спасибо за це, що є, та й дають і тому. Не вперше продуктову допомогу від міста отримує її Тетяна Олександрівна. Як і пан Володимир, вона належить до однієї з 25 пільгових категорій, а саме пенсіонерка, яка отримує виплати в розмірі 2600 гривень та менше. Такий набір хороший, все хороше. Людям допомога велика, спасибо вам велике, що ви даєте нам допомогу. Багато вистачає, звісно. Візьміть сахар, наприклад, ти зразу не з'їш, вважай. Постне масло теж, кашу собі варить, і тушонку одну відкриєш, то з картошечкою, другу можеш варити борщика. Звісно, багато, це дуже велика допомога. Один з пунктів видачі пробнаборів розташувався у територіальному центрі центрально-міського району. Соцпрацівники установи забезпечують адресне надання допомоги самотнім та маломобільним містянам. За перші дві доби роботи пункту її отримали понад 2,5 сотні осіб. Крім того, за місцем проживання пакунки доставлять 900 підопічним терцентру. На сьогоднішній день у нас знаходиться на обслуговуванні одинокі громадяни, яким ми доставляємо продукти за місцем проживання. Це близько тисячі громадян, які перебувають на обліку в терцентрі, отримують допомогу. Також громадяни, які не мають за станом здоров'я змоги і не мають родичів, які б змогли за них отримати продуктовий набір, теж ми робимо доставку соціальними працівниками і соціальним транспортом комунальної установи. Механізм отримання такої допомоги залишився незмінним. Аби забрати продуктовий набір, при собі треба мати паспорт або картку Криворізця. Останню за бажанням можна оформити в одному зі стаціонарних пунктів. А для пільговиків, які мешкають у віддалених районах, організували виїзне обслуговування. Крім стаціонарних пунктів видачі продуктових наборів, у нас в районі будуть діяти і обслуговуватися віддалені мешканці. Це пункти видачі продуктових наборів за місцем проживання віддалених наших селищах. Сьогодні отримають мешканці Авангарду, завтра Степового і Рахманівки, і післязавтра мешканці Руднично. Це 250 чоловік, які мешкають у цих селищах, які мають право на сьогодні отримати продуктові набори. Протягом четвертої хвилі видачі наборів у центральному міському районі працюватимуть 4 пункти. На базі 195-го дитсадка на Миколи Ходича, у територіальному центрі на Гданцівці, ліцеї «Кредо» на Першотравневій та у Палаці культури «Карачуни». Вони працюватимуть щодня, крім неділі, з 8 ранку до 15:00. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.